прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про зміни у роботі ТЦК та чого чекати тепер призовникам. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровського ТЦК ТСП Олена Кузіна. Вітаю вас. Вітаю вас. До 16 липня всі військовозобов'язані особи в Україні віком від 18 до 60 років мали оновити свої військово-облікові дані відповідно до нового закону про мобілізацію. Це мало дозволити оцінити мобілізаційний ресурс нашої країни. Пані Олено, як ситуацію з мобілізацією оціните ви по нашій місцевості? Чи зросла кількість мобілізованих? І що це дає нам у майбутньому? Ну, можна відмітити позитивну тенденцію в тому, що люди свідомо підійшли до процедури оновлення своїх даних, хтось в перші дні оновив свої дані, ну, хтось вже там схопився під останні дні, але позитивна тенденція є. Люди розуміли, що це необхідно зробити, і в них було три шляхи на оновлення своїх даних. Це резерв плюс застосунок, це можливість оновити свої облікові дані в центрах надання адміністративних послуг та в ТЦК ТСП. От якщо оцінити загалом ситуацію, то наскільки збільшилась у нас мобілізаційна ситуація з нашими призовниками? Ну, вона збільшилася більше вже до закінчення термінів оновлення даних, але ну, громадяни хоча б. Збільшилося, скажімо, дуже добре. Тут не суттєво. Можна сказати якось да, суттєво. Тут по цифрах не можна сказати, але військовозобов'язані громадяни дійсно молодці, що свідомо так підійшли до оновлення даних. Всі побачили, що в цьому процесі немає нічого страшного, ніхто нікого не хапає. Люди спокійно приходили з документами, оновлювали свої дані трьома шляхами, і все, в принципі, в порядку. Дякую. Пані Олено, які проблемні ситуації, питання від громадян у ТЦК виникали до 16 липня згідно мобілізаційних процедур? До нас, в принципі, звертаються не тільки люди по мобілізації. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки проводять дуже масштабну роботу. До нас звертаються громадяни України віком від 17 до 60 років. Це і уточнення своїх облікових даних, наприклад, оновлення своїх облікових даних, наприклад, в людини змінився фах, в людини змінилося місце проживання, освіта, народилась дитина, людина одружилася. Розлучилась. По цих питаннях до нас звертаються громадяни. Також це робота з сім'ями українських захисників і ще багато інших питань, бо це не тільки комплектування, ще й соціальна підтримка. І це теж дуже потужна ланка роботи. А от саме щодо оновлення даних, можливо, якісь найгостріші питання до вас ставили постійно? В основному це був на початку розігнаний російським ПСО страх перед ТЦК, він все ще присутній, але ми показуємо всіма шляхами, що це просто ІПСО, що ніхто тут одразу не хапає, якщо в людини немає порушень, людина прийшла, поводить себе коректно, людина коректно себе поводить з групами оповіщення, не дозволяє собі якоїсь недоброї поведінки, то, в принципі, всі ситуації, вони вирішуються, ми всім допомагаємо, обов'язково допомагаємо скоординувати дії, до нас звертаються по різних питаннях, і якби тут виокремити якесь одне дуже важко, але ми всім намагаємося допомогти, в принципі, що ми робимо. Дякую. От 16 липня представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки виконують свої функції за новими правилами. Пані Олено, які це правила, що саме змінилося? В принципі, суттєво нічого не змінилося. Ми працюємо за законами України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це наступна постанова Кабінету міністрів України номер 560. Це спільний наказ військового командування та обласної військової адміністрації. І це статті Конституції України про захист територіальної цілісності та незалежності України. Все відбувається в рамках закону. Ну, на жаль, є в нас недобросовісні блогери, телеграм-канали, які намагаються все-таки ще пошатнути це і сказати, що в нас ТЦК нелегальні і все інше. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки – це складова, це структурна ланка Збройних сил України і все відбувається в рамках закону.
Чи розширилися якось повноваження працівників ТЦК з 16 липня? Все відбувається згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560. Якщо комусь ну, там, є можливість ознайомитися, хочеться ознайомитися, можна в доступі в інтернеті вона є, і відкрити, подивитися, і може хтось знайде для себе якусь ще нову цінну інформацію. Пані Олено, які наслідки тепер, якщо призовники не оновили свої дані до встановленого терміну, які штрафні санкції за невиконання вимог щодо оновлення даних призовників існують? Громадянам України військовозобов'язаним було відведено 60 днів на оновлення своїх даних. Ми, в принципі, побачили, що хтось з'являвся вже в перші дні оновити дані, хтось свідомо казав, що він не буде оновлювати дані, а потім він все-таки зрозумів, що це треба зробити, це його час, це його якби діяльність, життя, і, в принципі, з'являлися для оновлення даних. Але, на жаль, є в нас такі громадяни, які сказали, що вони свідомо не будуть це робити, і, в принципі, вони свідомо це не зробили. Відповідальність нас настає згідно статті 210-210-1 Кодексу України про адміністративні порушення. А якщо ви окремите, який відсоток громадян цього не зробив, ми можемо хоча б відносну кількість якусь? На жаль, ні. Тут можуть бути різні цифри. І це також нас по таких даних все залежить від місцевості. Це велике місто, чи це селище. І, звісно, це будуть зовсім різні дані. Дякую. А хто саме тепер буде накладати штраф на військовозобов'язаних, які не оновили свої дані до 16 липня? Поліція, органи національної поліції в нас займаються виявленням, доставкою порушників і в присутності людини в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки складається адміністративний протокол, людина з ним ознайомлюється під власний підпис і вже після йде процедура оплати штрафу. От побачити правопорушення технічний працівник центру може в реєстрі оберіг, так? Ну, не тільки, але це основна система, де, в принципі, буде це теж фіксуватися. Після цього він документально оформляє і передає дані керівнику ТЦК, так, для встановлення так, штрафу. Так, і також це може бути виявлено при оповіщенні військовозобов'язаних громадян. Оповіщення в нас може здійснюватися керівниками підприємств, установ, організацій. Це може здійснюватися в громадських місцях, місцях масового скупчення людей. Та адресно все це робиться групами оповіщення, військовослужбовцями ТЦК та СП і також сумісно з представниками органів Національної поліції. Пані Олено, чи є певний час, от скільки терміну визначено законом для сплати штрафу? В принципі, все це ситуативно від того, коли це було, коли складений протокол, людина може одразу його сплатити. Ну, краще не затягувати в таких ситуаціях. А от якщо штраф взагалі не буде сплачено, які дії далі? Далі, знову ж таки, відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні порушення. Яка це відповідальність? Статті 210-210-1, з ними можна ознайомитися, і також можна ознайомитися з постановою Кабінету міністрів України 560, там прописані всі ситуації. Дякую. Якщо людина оновила свої дані, але не пройшла лікарську комісію, то за це також можна отримати окремий штраф? Тут теж все ситуативно залежить. Якщо людина оновлювала свої дані через резерв плюс, але вона побачила, що вона там у розшуку, можливо, були порушення з боку ведення своїх облікових даних цією людиною. Якщо така ситуація виникала, треба ну, одразу майже звертатися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для уточнення оновлення даних, щоб не було цієї помітки, що у розшуку. На жаль, у нас люди цього лякалися і взагалі просто вже могли не з'являтися. Але тут немає нічого страшного, бо людина могла сама порушити ці правила, вона могла там останній раз з'явитися до ТЦК та СП там 5 років, 10 років назад і не уточнювати свої дані. Але як я і казала до цього, будь-які зміни в соціальному статусі, в освіті, в місці проживання треба обов'язково фіксувати в ТЦК та СП. Це якби і власний час людини, і це нормальне, адекватне ведення її облікових даних. Чи є чітко встановлені розміри штрафів для тих, хто не оновив даних?
Також вони прописані в постанові Кабінету міністрів України номер 560 і Кодекс України про адміністративні порушення. Ви їх можете назвати? Там можна подивитися, це 17 тисяч. Від 17 до 25 тисяч гривень. А от скільки штрафів на сьогодні вже виписано за неоновлення даних і коли цей процес почнеться, допоки триватиме? На даний час ця інформація поки є закритою, ми не можемо оголошувати ці але дані. Але вже виписують, так? Наявні. Так, процедури вже є, але поки не можемо розголошувати цю інформацію. Пані Олена, от скільки судових справ заведено на призовників і, можливо, які підстави для цього, з яких теж причин? Теж саме поки ще не можемо оголосити. Не можемо, але вони є, так? Процедура ведеться, але ми не можемо зараз так сказати. А чи є можливість продовжити термін для оновлення даних призовників у випадку якихось обґрунтованих підстав? І от якщо впрогавили цей термін до 16-го числа, які це можуть бути підстави, чи такі можливі взагалі? На даний час, поки була інформація, що в людей була військовозобов'язана громадян, термін був 60 днів для оновлення даних. Звісно, всі ми люди, є форс-мажорні ситуації, які не залежить від наших обставин. Звісно, якщо дійсно в людини була така ситуація, необхідно мати все-таки якесь документальне підтвердження, щоб це було не на словах, а дійсно підкріплено якимись документами. Зараз черги під військоматами ми ще бачимо, так військовозобов'язаних, тобто вони ще оновлюють дані. Все одно треба оновлювати свої дані і з'являтися до ТЦК та СП. А чи змінився порядок дій у разі відсутності військово-облікових документів у громадян? В принципі, в нас військово-обліковий документ, це, як називають його, військовий квиток, у нас отримують 25 років. Коли людині виповнюється 25 років, вона повинна з'явитися для оновлення своїх даних в ТЦК та СП і отримає направлення на проходження військово-лікарської комісії, згідно якої в цивільних закладах охорони, цивільними лікарями у нас визначається, чи придатна ця людина до проходження військової служби або не придатна. І в будь-якому разі людина в нас отримує військово-обліковий документ, військовий квиток з відповідною позначкою там. От у разі відсутності таких документів, якщо працівник ТЦК бачить, що відсутність, які алгоритм дій далі? Звісно, необхідно з собою в такий час носити документи і паспорт і обов'язково військовий квиток. Людині може бути запропоновано уточнити свої дані в центрі комплектування та соціальної підтримки в супроводі представників органів Національної поліції та ТЦК та СП. Тобто тепер представники ТЦК, Нацполіції мають право так національна супроводжувати? Національна поліція нас доставляє. Доставлять до? До територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Дякую. А чи дійсно ТЦК та СП надсилатимуть тепер повістки поштою? Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560, такий момент є, це надсилання повістки засобами поштового зв'язку. Людина з'являється до відділення Укрпошти і під власний підпис ознайомлюється і отримує. Це у всіх випадках чи якісь окремі для цього випадки призначені? Це можуть бути такі випадки окремі, але зараз це також можливо, що нас військовозобов'язані громадяни України можуть отримувати засобом поштового зв'язку, якщо вони не з'явилися, не оновили свої дані і вже порушили вимоги. Що має робити людина, яка отримала таку повістку поштою? З'явитися, отримати. І, власне, підпис ознайомитись. А в яких випадках повістка вважається врученою, в яких ні? Людина ознайомлюється під власний підпис і, в принципі, це означає, що повістка в нас вручена. Якщо підпису не було, це означає, що не вручено? Можна так вважати. А скільки часу в середньому витрачалось на проходження ВЛК призовниками і чи виникали проблеми з цим до цього часу? Все залежить від того, яка знову ситуація в людини, чи має людина якісь хвороби, чи вони, знову ж таки, документально підтверджені. Коли людина відправляється на проходження військово-лікарської комісії, обов'язково треба мати актуальні документи, актуальні результати, проходження якихось, наприклад, аналізів, тобто все повинно бути з
правильно сказати, свіжими. Тобто, от, що вони зроблені недавно, обов'язково робити з собою і брати з собою копії цих документів. Якщо людина вже проходить військово-лікарську комісію, якщо в неї там не на словах, а от дійсно підкріплюється все документально, ну, набагато менше часу витрачається. Тобто людина свідомо підходить до цього процесу і вона витрачає менше часу. Бажано при собі всі необхідні документи так, мати, щоб процедура так не затягувалася. Так, звісно, там обов'язково, якщо це були якісь хвороби, якщо людина вже зверталася, то теж виписки, довідки обов'язково повинні бути і обов'язково повинні бути копії. Пані Олено, от після того, як вже громадянин оновив свої дані, пройшов ВЛК, от яка процедура далі, через який термін її вже може бути відправлено на фронт? Нас на фронт одразу не відправляють, обов'язково мінімум 30 днів – це проходження базової загальновійськової підготовки. Якщо людина має багатий цивільний досвід, вона якоюсь там спорідненою або близькою до військової спеціальності займалася в цивільному житті, людина має лідерські якості, окрім ще цих 30 діб, вона ще може бути відправлена на навчання, на сержантські курси, наприклад, бо людина має лідерські якості, вона вже може бути сержантом, а сержанти – це потужна ланка зараз в українській армії. І їм може бути більше, ніж 30 днів, так, надано? Так, звісно. Для... У нас немає такого, як нам намагаються досі нав'язувати, і ворожі ресурси, і наші це підхоплюють. Немає такого, що одразу людину, як кажуть, спіймали в капцях, в шортах і відправили м'ясом на фронт. Все це стереотипи, стереотипи російського уявлення про нас, як робили завжди росіяни. От, а у нас такого немає. Всі в нас підготовлені. Звісно, всюди є погані учні, якщо людина щось не вивчила або недосконало вивчила. Ну, є в нас, на жаль, така риса характеру, можемо сказати, нас там не навчила. Але процедура мінімум 30 днів підготовки. Мінімум. Пані Олено, от на території Дніпропетровської області чергують на вулицях ТЦК тільки наші місцеві Дніпропетровської області чи є із інших регіонів? Так, звісно, це тільки ті представники військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які знаходяться на території Дніпропетровської області. А от у яких випадках працівник ТЦК може застосувати силу? Чи є такі і в яких випадках це дозволено? Силу в нас ніхто не застосовує, але в нас є громадяни, які свідомо провокуються ситуації. Якщо ми передивимося абсолютно всі ці відео, які в нас вже багато часу по інтернету, різним ресурсам, мережам в нас розповсюджується, ми бачимо пік ситуації. Подивіться, його б'ють. Мене там, як ми пам'ятаємо, мене побила людина у військовій формі. Ми вже бачимо якийсь результат, дівчина там стоїть, піднявши руки, потім ми про цю дівчину читаємо, хто вона, що вона, скільки в неї кримінальних правопорушень є і не тільки. І завжди ми бачимо, це вже пік ситуації. Це для привернення уваги, це хайп, всі знають, що це болюча тема, і територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, вони, на жаль, опинилися під ворожим інформаційним вогнем нашого споконвічного ворога РФ, але ми все-таки стійко витримуємо таку інформаційну війну. І ще раз повторюся, зачасту в нас силу до військовослужбовців ТЦК та СП застосовують, на жаль, цивільні громадяни, які начиталися інтернет-ресурсів, надивилися тік-ток юристів, там інстаграм-юристів якихось, і які вважають, що якщо вони от зараз там газовим балончиком запшикають, або, як в нас був випадок, з ножем нападуть, то вони зроблять от прямо краще. Ні, такого не буває, за це в нас настає відповідальність. Громадянам України необхідно розуміти, що вже більше 10 років в нас йде війна. Ми пам'ятаємо на початку війни в 14-му році, 15-й рік, як в нас розповсюджувалися міфи про Збройні Сили України, що це бандерівці, карателі, дітей їдять, там ковані ворота спилюють на там в Донецьку і привозять сюди собі, ставлять. Тобто багато було в нас такої інформації, люди наші теж вірили, але вже пройшов певний час, ми повинні розуміти і ставити собі в першу чергу питання, навіщо мені це показують. І
росіяни зрозуміли, що повністю осягнути збройні сили зараз не вдасться, вони почали точно працювати, і першими от під цей вогонь, на жаль, попали в нас ТЦК та СП. Проблема от військкоматів завжди в такому плані це була в Росії. І на окупованих територіях там ЛНР, ДНР ми бачили в перші дні війни, як в нас там, як там в них хапали людей, в автобуси їх заталкували, і от якраз чому було, оцих чоловіків відправляли, і було таке, була така смута навіть там населення. Але зараз ми не бачимо цього. Ці відео росіянами фільтруються, але ці ситуації там все-таки є, і вони не дуже добрі, але все оце огидне, що було присутнє в Росії, вони зараз це перевішують на нас, і, на жаль, наші громадяни ведуться на це і починають це теж транслювати. Треба фільтрувати інформацію, яку ти отримуєш. Так. Пані Олено, чи продовжуватимуться й надалі рейди ТЦК вулицями міст та області? Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560 і також спільного наказу військового командування та обласної військової адміністрації, це заходи оповіщення військовозобов'язаних громадян, вони є абсолютно законними, і вони можуть відбуватися адресно, можуть відбуватися в місцях громадських місцях, в місцях масового скупчення людей та підприємствами, установами, організаціями. Дякую. Давайте нагадаємо наостанок, якими способами людина ще може оновити дані військовозобов'язаним. На даний час ще залишається можливість оновити свої дані в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. А три способи ви говорили на початку? Були, на жаль, зараз вже тільки в ТЦК та СП. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про зміни в роботі ТЦК та чого чекати тепер призовникам. В гостях нашої студії була начальниця служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровського ТЦК та СП Олена Кузіна. Дякую, що завітали. Вам дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий та читайте на сайті open.tv. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.